Він рятує не тільки українців, а й тваринок. Війна війною, а нагляд за тваринами ніхто не відміняє. Приймали пологи, хлопчики, дівчинка. Пану Андрію 54 роки. Він родом з міста Ровеньки, що на Луганщині. Коли чоловіку було 19, він переїхав до Дніпра. Тут створив сім'ю та започаткував власний бізнес. Проте всі плани на щасливе майбутнє зруйнувала велика війна. Вже 25 лютого 2022 року, на наступний день після початку великої війни, чоловік записався добровольцем до Дніпровської ТРО. Пішов на пункт, де формувалась бригада територіальної оборони. І вже з 1 березня вже був зачислений. Потім чоловіка відправили до села Новосілка, що на Донеччині. Там він отримав позивний «Лев». Розповідає, був шокований виглядом населеного пункту, який майже повністю знищили росіяни. Перше, що вразило, це покинуті населені пункти, зруйновані будівлі, підбита техніка, взагалі людей нема, по селах бродять тварини, корови, кози, свині. Пан Андрій ділиться. На фронті піклувався не тільки за своє життя та побратимів, а за життя тварин, яких знаходив на лінії фронту. Розповідає, під час одного з ворожих обстрілів ховалися у підвалі. Коли вогонь припинився, вийшли з укриття та побачили кров. Були впевнені, що хтось із наших побратимів постраждав, а коли всі знайшлись, то з'ясувалося, що всі цілі, поранених нема. З'ясувалося, що песик був поранений, її уламок попав в морду. Військовий вирішив врятувати песика. Перевезли його в клініку сюди, в Дніпро. Тут йому кілька операцій робили цьому песику. Ну, врятували життя. Потім знайшли господаря, передали йому. Песика звуть Бургер. Його господар розповідає, хвилювався за свого улюбленця. Та коли дізнався, що військові врятували хвостатого, зрадів. Мені вначалі як сообщили, що його там поранив, то все, що треба, присипки, треба якісь мазі. Я тут мігом усе передав їм туди. Я давай з ними созванюватися, все, тоді ж мені задають вопрос. Ну, ви будете забирати, чи ви этот? Кажу, ти що, я приїду, заберу, звісно, свого пса, якщо я його з маличку. Щенятком забрав. Любов до тварин чи не найголовніша риса військового Андрія, розповідає його дружина Вікторія. За час на фронті чоловік встиг врятувати кота, дикого кабана, двох гусаків та навіть прийняти пологи у кози. Він як то мала дитина всіх збирає, то котів там переносить, кіз завів там. Ну таке любить він займатися, то щось годувати. Любить. Всі собаки його люблять. Он то йде по дорозі, і всі собаки там за ним біжуть. Нині чоловік продовжує нести службу. Розповідає, його головна мета – захищати людей та не забувати і про тварин. Рятувати їх з-під російських обстрілів. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».